Це мене просто-напросто знаєте, вбиває, тому що по великому рахунку як громадянин я не можу це терпіти. По великому рахунку як громадянин я просто-напросто відчуваю, що от знову прийдеться говорити комусь про те, що ти можеш бути винний в тому чи іншому злочині, і ти можеш сісти в тюрму. За що? Скажи, будь ласка, ти сідаєш в тюрму, що ти хотів нажитися на, на, на речах, які на сьогоднішній день є головними для країни. Мене це вбиває. Мене це точно знищує, але кожного разу я розумію, що якщо комусь ми будемо прощати, то ми ніколи не доб'ємося ні верховенства права, ні невідворотності покарання. І тому хочеш не хочеш, а приходиться брати, підписувати підозру. Треба відправляти прокурорів. Це не всі сприймають. Цим всім кажеться, можливо, якісь там політичні репресії немає зараз в прокуратурі жодних політичних уподобань. Ні генеральний прокурор, ні його заступники не є членами жодної політичної партії. І тому ми працюємо абсолютно без політичного тиску. Ми працюємо абсолютно стараємося справедливо.